О, Пошло? зараз я у гостях у Анатолія Кудласевича, і він зараз буде нечто співати. Ну, перед тем Сергей, это Сергей Суконов был у меня в гостях, приехал сегодня по доброй такой нагоде. Вот, ты уже меня пишешь? Уже Уже пишу. пишешь. Вот, подарил мне свои верши, якія, магчыма, я сегодня что-нибудь и прочитаю, ці сегодня, ці поздней, з його вершів. Есть вот такой верш «Черная иржа». Мы познакомились с Сергеем через Facebook, и он мне дослал приват. Анатоль, вот Кулинкович хотел эту песню спевать, да? Да, Саша. Да, Саша Кулинкович хотел спевать эту песню, ну, помер завчасно. До речі, в Саші ж є некий кліп про тараканов. И вот треба найти у Кулинковича. Я помню, у 17-м году я по трапе нашел, и у меня, думаю, ну, бляха-муха, про моих тараканов, як туди добивають тих тараканов. Вот, да, треба знайти буде. Ну, я ж не ведаю, я ж поспіваються у мене ті таракани, ці не поспіваються. Не таракани, а чорна іржа. Не дихать так прочитаю. Вот таким чином ми і познайомилися. Тим більше, що Сергій оказався моїм сусідом. На Адаєвській живе, можемо у будь-який час, коли тяжко на душі, зустрітися, взяти чарочку, посидіти, тіріву половити. Так що в нашому полку прибуває і прибуває, дякую Богу. Песня на верш Миколы... О, покажи, это моя, скажем так, мой корабель, моя лоджия. Вот. Песня на верш Миколы Прокоповича. Один у поля не воет, коли это поле чужое. Стану в поле один я, коли это поле родимо. Сюди я ступив по следу батьки свого і деда, і зуби сявши до болю, сахою ворочав поле. Мне серце надія грела, мне сонце билося виньою, душою своєю і тілом зросся з этой землею. У неба просив я долі, у долі для песні слов, на тяжким народним полі і жито життя зашло. А поле на частки кроять, ратують чужинці знов. Так станьте ж могутной зброєю, ненависть моя і любов. Один у полі не воїн, коли это поле чужое. Стану в полі один я, коли это поле родимо. Живе Беларусь, стоп, таракан. Живе. Ось. І тут інший раз навіть